Вірні Української греко-католицької церкви з Гановера передали карету швидкої допомоги в Україну. Кошти на авто зібрала парафія Святого Володимира в Німеччині під проводом отця Романа Максимцєва. Ми дякуємо насправді отцеві Романові, але ми знаємо, що людина одна сама по собі не може багато. Тому оцій команді, яка співпрацює з отцем Романом, і всім людям доброї волі, німцям, українцям, які там проживають, які найменшим коштом, найменшою копійкою причинилися до закупівлі цього автомобіля, тому що ми знаємо, що ми зараз перебуваємо в дуже гострій фазі війни. Війна не закінчилася, і ми як потребували і так далі, і ще більше потребуємо зараз допомоги для України, для наших військових, для наших людей, для наших біженців, для дітей, які постраждали внаслідок війни. Карету швидкої передадуть для Турківської центральної міської лікарні на Львівщині. Своє авто медзаклад передав бійцям на передову. Особливо нова швидка послужить маломобільним людям та пацієнтам паліативного відділення. Цей автомобіль є з 18-го року. Повністю на ходу, в хорошому стані. І ще дякуємо за допомогу, яка наповнений цей різною гуманітарною допомогою, яка буде служити нашим пацієнтам.